Эксклюзивные подарки и оригинальные сувениры, всевозможные приколы, огромный ассортимент креативных идей к любому празднику и знаменательному событию в жизни. Все это продукция компании «Меркурий». Чтобы детально ознакомиться со всем ассортиментом и сделать заказ, заходите на сайты и звоните по телефонам, указанным на экране. Бої за честь воїна у Харкові. У спортивному комплексі «Локомотив» пройшов традиційний турнір ММА за кубок Ігоря Вовчанчина з бойових мистецтв в честь воїна. Помірятися силою і майстерністю удару до слобожанщини з'їхалися не лише українці, а й спортсмени з Росії, Білорусі, Польщі та Латвії. Проте харків'яни не лишили суперникам жодних шансів. Про видовищні поєдинки турніру, який проходив під патронатом харківського міського голови, потурбувалися організатори. Українська асоціація бойових мистецтв «Орієнтал», президент Ігор Біднов та промоутерська компанія «Честь воїна» Ігоря Вовчанчина. Турнір «Честь воїна» – це один із перших турнірів зі змішаних єдиноборств, каже легендарний світовий боєць з ММА з Харківщини Ігор Вовчанчин. І додає, що ММА вважають спортом сучасності і майбутнього, оскільки турніри збирають чималу аудиторію з усього світу. Дійсно, змішані бої помітно потіснили професійний бокс не тільки у США, але й в країнах СНД. Утім, першим всесвітньо відомим українським бойцем є Ігор Вовчанчин. В боксі тільки руки. Тобто тут можна сказати все. Тобто руки, ноги, тобто боротьба. В принципе, каждый спортсмен может себя показать там с одной или с другой стороны. Допустим, в боксе он там не может достичь таких высот, но у него получается в этом смешанном стиле. Ну, тогда, когда еще я выступал, мы были как бы первыми, мы как бы изобретали систему тренировок. Все было методом тыка. Где-то у кого-то занимали, где-то экспериментировали на себе. А сейчас уже система изобретена, скажем так. И ребятам только нужно тренироваться. За кубок боролися цього вечора 8 кращих бійців. Усі вони є чемпіонами щонайменше своєї країни. Проте перемога дісталася найсильнішим. До чого тільки не вдавалися бійці ММА, були і нокаути, і больові, і задушливі прийоми, були поєдинки, що завершились менше як за півхвилини, інші ж тривали до третього додаткового раунду. Першими до восьмикутника вийшли помірятися силами майстер спорту з карате Микита Крилов з Донецька і майстер спорту з кікбоксингу Володимир Щербаков із Білгорода у рейтинговому двобої за місце у світовому рейтингу. Крилов здобув чисту перемогу над росіянином у першому раунді. Не менш захоплюючим був перший поєдинок у кваліфікації до 93 кілограмів українця Олексія Варагушина. Він здолав суперника Артема Науменка із Чехії, а ось чемпіона із бойового самбо Султана Алієва не подужав. Перемога технічним нокаутом була присуджена Алієву, який став переможцем цьогорічного кубку у своїй вазі. Найвидовищнішим став двобій за звання інтерконтинентального чемпіона між харків'янином Володимиром Катихіним і бійцем з Азербайджану Ельбрусом Аскеровим за версією ІОМАФ у вазі до 84 кілограмів. У першому раунді, здавалося, перемагав азербайджанець. Проте вже за декілька секунд Володимир перехопив ініціативу і здолав суперника задушливим прийомом. Дуже щасливий, що побідив. Готувався усердно, нічого сверхъестественного не делал, нічого нового. Так, на старом багаже. Парень напористий, з самоголовним желанням виграти. Дійсно, такі хороші удари у нього в стойці. Ощутимі. Усі спортсмени показали високі результати, а сил та впевненості у перемозі додавали віддані шанувальники. Глядачі щосили підтримували своїх кумирів. Я болів за Вову Катихіна. Більше не за кого. Так, замечательні бої. Ребята молодці, просто супер, всі старались. Всім було дуже приємно, цікаво, весело. Харків лучший.